вітаю на телеканалі СІ4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 18 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях відбулась прем'єра документального фільму про 107-му бригаду ТРО «Готові до спротиву». У суботу, 16 березня, на Центральній площі зібралися родини військовополонених та зниклих безвісти на мирну акцію «Два серця у полоні». Чернівецькі прикордонники за допомогою БПЛА помітили і затримали чоловіка, який на велосипеді їхав до Румунії. Буковина у жалобі. У понеділок, 18 березня, в останній шлях провели воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Зі солдатом Макаром Цуцурманом попрощались у селі Чагор. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У суботу, 16 березня, у Чернівцях на Центральній площі зібралися родини військовополонених та зниклих безвісти на мирну акцію «Два серця у полоні». За яких обставин зникли військові та скільки часу вони у полоні? Наші кореспонденти поспілкувалися з учасниками мирної акції. То було СМС «Я живий», такі були СМС останні. Зв'язку вже не було, просто СМС-ки. Попалось мені відео з колонії. Ну, я ж уже його розшукувала, десь через місяць попалось відео, але спочатку я там його вже не пізнала, пізнала пізніше. Сергій Михайленко з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Під час боїв потрапив у полон до росіян. Майже 2 роки не виходить на зв'язок. Після того, як Соленівки розформували по тюрмам Росії, зв'язок був прерваний. І наразі нам невідомо, де знаходяться наші рідні. Але ми пишемо листи, бо ми знаємо від хлопців, які вийшли з полону, що листи, хоч і з дуже-дуже великою затримкою, але хлопці отримують. Олександра Сплавська прийшла на мирну акцію підтримати родини військовополонених та зниклих безвісти. Кажуть, військовим потрібно 2 роки, щоб відновитися. І дружинам, певно, теж. Ну, у них теж окремий статус. Бо це треба бути сильною, в той же час треба бути лагідною і прикладом, тому що якби для мене дружина військового – це якийсь особливий взагалі статус. 24 грудня 2022 року в Ольги Довганюк був останній зв'язок з братом. З 25 грудня 2022 року він у статусі зниклого безвісти. Він вирушав на бойову позицію і з 25 грудня і до сьогодення нам невідоме місце його знаходження і зв'язку із ним немає. Його чекає вдома матір, дружина, 3 діточок, сестра, брат, батько і багато друзів, знайомих, тому що він надзвичайно віддана людина своїй справі, надзвичайно дружелюбний. Ольга Корольова прийшла на мітинг «Два серця у полоні», щоб підтримати свою подругу, в якої брат майже 2 роки у полоні. Це дуже важливо підтримувати, бо багато військовополонених досі у полоні, і ніхто не знає, що з ним і як з ним. І тому це такі акції дуже важливі і підтримують близьких і рідних, і військовополонених. 16 березня мирну акцію «Два серця в полоні» провели одночасно у Чернівцях, Києві, Миколаєві, Запоріжжі, Дніпрі, Кривому Розі та Черкасах. У Чернівцях акцію провели 12-те. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, новини, СІ4. Бойові історії з життя захисників та захисниці з Буковини, перші штурми та знищення техніки ворога. У Чернівцях відбулася прем'єра документального фільму про 107-му бригаду ТРО «Готові до спротиву». Знімали фільм на різних локаціях фронту, у зйомках задіяли понад 100 військовослужбовців. У кіноконцертній залі Чернівці на презентації кінострічки побувала і наша знімальна група. Освітяни, спортсмени, політики, люди різних професій у складі 107-ї окремої бригади територіальної оборони з початку повномасштабного вторгнення стали на захист України. Бригада воювала на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Звільняли населені пункти на Ізюмському напрямку поблизу Бахмута.
Фільм про Чернівецьку 107-му бригаду ТРО зняли військовослужбовці з Чернівців, кінорежисер Олександр Ткачук та журналіст Микола Кобилюк. Зйомки тривали з початку повномасштабного вторгнення до червня 2023 року. Ми намагалися розповісти фільм, розповісти у фільмі про мотивацію бійців, чому вони прийшли, чому вони воюють. І якраз ця частина є дуже важливою і для наступних поколінь, і зараз, коли війна вже затягнулася, багато хто, кажуть, стомився, але ми мусимо триматися. І у фільмі якраз говориться про те, що ми мусимо стояти, бо у нас іншого виходу немає. Найскладніше – це коли ти створюєш фільм, а потім, коли ти вже його презентуєш і розумієш, що багатьох людей із цього фільму немає в живих. Або безвісти зниклі, або невідома їхня доля. На презентацію фільму прийшло чимало військовослужбовців 107-ї бригади ТРО, більшість з яких знімались у кінострічці. Зйомки – це був момент із приємного, що було там, бо нас знімали прямо безпосередньо в зоні бойових дій. І того зйомки – це було один із приємних моментів там. Ми знайшли просто свій вільний час, ми знайшли час знятися, і нам було приємно, що саме нас хотіли висвітлити в фільмі. Можливо, хтось надихнеться, можливо, хтось згадає, можливо, ми побачимо якісь моменти, які вже де в пам'яті, скажімо так, підзітерлись, скажімо так. На показі фільму презентували фотовиставку військових Олексія Дмитрашківського та Олега Пальчика «Довжиною у війну». Автори показали 80 світлин, зняті у зоні бойових дій. На фото – тамтешні жителі, волонтери, військові, наслідки російської агресії. Ми перебували в Херсоні, коли російська ракета вдарила по газопроводу. І це було ночі. Вогонь був за вишки п'ятиетажного поверхівого дому, це було у житловому дворі. І цей вогонь бачив весь город. Це було одночасно і яскраво художнє, і страшно одночасно. Документальний фільм про Чернівецьку 107-му бригаду показали в рамках проєкту «Дні кіно» від ТРО. Автори кінострічки планують перекласти її кількома мовами. Альвіна Абрямчук, Ярослава Боячук. Новини Сі4. Чернівецькі прикордонники за допомогою БПЛА помітили чоловіка на велосипеді, який рухався у бік Румунії. Порушника затримали за 350 метрів від держрубежу. Житель Одеської області велосипед придбав у Миколаєві і подолав понад 750 кілометрів, щоб дістатися прикордоння. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно затриманого склали адмінпротокол. У Чернівцях за два роки повномасштабного вторгнення перейменували 100 вулиць. Як тепер називаються вулиці та чи знають чернівчани нові назви? У Чернівцях від початку повномасштабного вторгнення перейменували приблизно 100 вулиць та провулків. Та чи знають чернівчани, на якій вулиці проживають? Та, я живу на цій вулиці. Років 30. Героїв Майдану, що погибли на Майдані за наше вільне життя, за перемогу. Вулиця Героїв Майдану. Змінилося, я не пам'ятаю, декілька років тому назад. Вона присвячена в честь цих людей, які загинули під час того боротьби за наше світле майбутнє. Цю вулицю перейменували, а до цього вона називалася вулиця Червона Міська. Героїв Майдану 2014 року, 2014 року. Ну, має бути все українське, а не вже треба від них подальше тікати. Вулицю Фрунзе перейменували на честь Василя Аксенина у березні 2014 року. Аксенина. Вона названа в честь героя, який загинув під час Революції Гідності. Він був великим чернівчанином, і нам потрібно обов'язково його пам'ятати. Після Майдану вони поміняли вулицю на Аксеніну. Ну, знаю, що він воював тільки. У жовтні 2023 року вулиця Олександра Суворова перейменована на Олександра Петерщука. Ця вулиця названа на честь російського полководця Суворова. Зараз в зв'язку з тим, що йде повальна зміна назв вулиці,
Думаю, що вона вже має іншу назву. Але історія є історія. Вулиця Маріупольська у Чернівцях перейменована у жовтні 2023 року із Зої Космодем'янської. Зої Космодем'янської, якось так. Так, я живу на цій вулиці. Як довго? Знаю, поки недовго, пару місяців. А вона зараз називається Маріупольська. Маріупольська? Ні, не знала. Перший раз чую. Раніше ця вулиця називалася Зої Космодем'янської, на даний час, під час війни, змінили назву на Маріупольську. Таксісти усвідомлені, того ніхто не задавав зайвих питань, сказали, так, ми знаємо. Кажу, ви знаєте, що це змінена вулиця? Так, звісно. Скажіть, як довго ви проживаєте на цій вулиці? Майже все життя. Зараз. Маріупольська зараз називається. Ну, раніше була Зої Космодем'янська, і тепер ми вже, напевно, місяця три Маріупольська. Андрій Яковець – водій з 10-річним стажем. Каже, до нових назв вулиць звик легко. На початку, як перейменували вулиці, то було трошки складно, тому що я ще пам'ятаю старі назви. От, до прикладу, я пам'ятаю, у нас була Червоноармійська, а зараз це Героїв Майдану, тому іноді я путаюсь, але то не проблема. Все має йти вперед, тому звикаємо. Перейменовувати Чернівецькі вулиці розпочали ще у 1991 році. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році назви вулиць змінюють активніше. Так, перші там Леніна, там якісь були там всякі Карли Марксів і так далі, то що такого ультрасовкового такого стилю. 14 року так, наприклад, там Ватутіна поміняли на Бандеру або там інші такі до самого вулиці. А вже в 22-му році ще більше вже пішли до тих. Крім декомунізації, пішов вже процес так само і дерусифікації, десовітизації таких совєтсько-радянських російських імен, назв, там якісь там генералів, там і тих міфічних історичних постатей, які там постворювали. Да. Нині у Чернівецькій міській раді працюють над заміною аншлагів на перейменованих вулицях. Зараз уже тендер відіграли на те, щоб ці таблички поміняти, і буде, вони відповідно будуть замінятися. Там є деякі там юридичні складності в плані того, хто буде це вішати. Ну, але зараз ми так само це питання вирішуємо. І в планах є то, щоб максимально вичистити місто від таких назв, які десь прив'язують нас до країни-агресора. Вікторія Макайда, Андрій Моранеску, Ярослава Боячук. Новини Січ4. Лікувала поранених українських військових на окупованій території, де росіяни знищували все українське. Історія медикині Світлани Сердюкової, яка 6 місяців пробула в окупації. Медикині Світлана Сердюкова родом із міста Олешки Херсонської області. Залишилась на окупованій території, щоб рятувати поранених українських військових. Орки прийшли дуже швидко. Тобто, якщо на ранок ми тільки чули вибухи, к обіду ми вже розуміли, що вони в Скадовську вже там підняли свій прапор, гопри. І одразу, буквально там після обіду, вони вже були у нас в Олешках. Перші поранені наші військові почали поступати після обіду, і це була така дуже жарка пора, тому що це були свої. Їх було одразу декілька людей, і потрібні були додаткові руки на приймальному відділенні, там, в хірургічному відділенні. Чому ми там залишалися жити? Тому що ребят потрібно було зустріти, ребят потрібно було підготувати до рук хірурга. Умови виживання на окупованій території були жорсткими. Щоб врятувати своїх, доводилось лікувати і російських військових. Ми його коли питали, чого ви тут? Ну от ви тут зачем нам? Ми не знали. Ми просто їхали на учення. Я взагалі тут нікого не стріляла. Відпустіть, будь ласка, я там пойду к своїм і уйду, і вернусь домой. Я не знала, що нас тут так поставили, і от така ситуація. Ми нічого не знали. Для Світлани Сердюкової найбільшим викликом була відсутність медикаментів у місті Олешки. Допомога могла прийти з Чернівців в Миколаїв, з Миколаєва в Хмельницький, і з Хмельницького потім їхати в Олешки. Отакий складний шлях, але це був тому, що дорога з Миколаєва вже на Олешки була закрита. І вони завозили там через Василівку, такими обходними, через Мілітополь, обходними шляхами. Але було дуже приємно, знаєте, коли ти відкриваєш посилку, а там лист. Тримайтеся, ми з вами, Україна від нас не відмовиться. У серпні 2023 року Світлана Сердюкова разом із 10-річним сином переїхала до Львова, а згодом до Чернівців.
років. Понад рік працює директоркою центру первинно-медико-санітарної допомоги у Садгорі. Пацієнтів з Олешків консультує дистанційно. На Херсонщині залишились її батьки. Хотілося б, щоб вони виїхали, але для них, ну, якби для нашої родини це вже друга війна. І коли вони нас вивозили, дітей з війни, їм було якраз от 40+, і прийшлося все починати з нуля. І тому мій батько каже: Світа, я в другий раз починати все з нуля в моєму віці вже не зможу. Світлана каже, війна загартувала її та змінила цінності в житті. Знаходити радість кожному дні. Тобто ти прокидаєшся з вдячністю, ти розумієш, за що ти вдячний, за кожний день. Дощ – прекрасно, сонце – замечательно, у тебе є робота – отлично. Життя дуже коротке і треба навчитися любити кожний день свого життя. Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини Сі4. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі4.